У цій кімнаті зібрали одяг для дорослих та дітей. Тут мило, пральний порошок, підгузки. Для дітей мають книги та іграшки. Дитяче харчування, ліки ми не видаємо. Каже, речі дають людям, які втекли з-під обстрілів. Часто люди приїхали в тому, в чому стояли. І ми зараз їм видаємо допомогу. Для того, щоб отримати допомогу, потрібно мати паспорт, ну, щоб ми бачили, що це дійсно людина має реєстрацію в тому місці, і вона звідти приїхала. Свідоцтво про народження дитини, якщо це стосується дітей, там потрібно памперси отримати, дитяче харчування. Ми поки не даємо, наприклад, там два дні підряд продуктові набори одні ті ж самі, ну, одні ті ж самі сім'ї, одні ті ж самі людині. Для цього ми ведемо облік, звичайно. Для того, щоб отримати допомогу, потрібно заповнити анкету. Нині одній родині дають один продуктовий набір. Входить печиво, олія, цибуля, картопля входить, там сир, шматочок, да, один вид крупи, вермішель. Анна Тіток приїхала разом з родиною з міста Лисичанськ Луганської області в Кропивницький 2 березня. Одежда, тому що ми виїжджали в основному, так, схватили сумки і виїхали все, що саме необхідне. Весна зараз, як ми виїхали в зимніх речах, тому в основному необхідно весенні речі, там сапоги, наприклад, курточки, наприклад. Вот. Ну, в отношении продуктов питания тоже есть такая необходимость. Обстрелы постоянные. Сейчас еще хуже ситуация, потому что нет газа, нет воды, нет электроэнергии. Очень тяжело. В магазинах практически ничего нет. Будем тут что-то шукать, возможно, какую-то работу. Говорить, як з'явиться можливість повернутися в Лисичанськ. З міста Святогірськ Донецької області приїхав Іван Ніколаєнко. Ситуація була жахлива. Політають ворожі літаки, бомблять. Ми виїхали в останню мить, за нами вже впав міст, місто Ізюм, яке 15 кілометрів від нас, знищено вщент. Дуже страшно. Ми 15 днів ночували в бомбосховищі. Виїхали ми своїм автомобілем, ну так ось, в останню мить. Зараз ми знаходимося тут другий день, де нас також штаб розмістив, забезпечили їжею гарячою, дітей вдягнули, обули. Ми дуже вдячні. Ми дізналися з інтернету. Зайшли на сайт в інстаграмі, здається, і побачили, що можна отримати. Бо у нас не було ні подушки, ні пледу, ні одіяла, нічого. Шампунь. Тут вам треба? Дар'я Скрипник допомагає у гуманітарному центрі фасувати речі та знайти необхідне людям. Коли люди приходять, я їх направляю в правильний вектор, ну, як би даю, де жіноче, де чоловіче, де дитяче. Дуже шкода, що дуже мало чоловічого, як і одягу, так і взуття, так і хлопчачого. Ну, як завжди, знаєте, як в магазинах, так і тут. Тому що завжди хлопці, вони більш такі виходять, ну, засмучені трішки. А так, в принципі, всі, я бачу, задоволені, і це, ну, це дуже тішить і дуже радує. Всі охочі можуть принести в центр одяг та харчі. Край потрібно. Це дитяче харчування від 0 до 18 місяців. Різне дитяче харчування. Це потрібні памперси. Вони виходять взагалі як гарячі пірожки. Отримати допомогу у гуманітарному центрі можна з понеділка по п'ятницю з 10 до 16 години. Олена Жакалова, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.